Крадіжки, пограбування, пожежі чи повені – надзвичайні події, з якими українці стикаються регулярно. Хтось, щоправда, може життя прожити і жодного разу не відчути на собі ці неприємності. Та щастить далеко не всім. Далі кілька історій. Розпочну огляд зі столиці. І тут поліцейські звітують про досить рідкісне правопорушення, яке їм вдалося зафіксувати. Особливо рідкісне воно на фоні інших аналогічних злочинів, що сталися на суші. Справа в тому, що поліцейські затримали чоловіка, який на річці Десенка, добре випивши, керував моторним катером. Спостерігати за невпевненими маневрами чоловіка почали ще з суші, а приводом для зупинки човна став ось цей момент. Як бачимо, п'яному не тільки море по коліна, а й усі мости потрібної висоти. Проїхавши під переправою, при цьому добряче пошкодивши катер, чоловік перерік себе на спілкування з правоохоронцями, які і склали на кермувальника адміністративний протокол. На чоловіка склали адміністративний протокол керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Санкція статті передбачає накладання штрафу у розмірі 150 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування всіма видами плавучих засобів на строк від 1 до 3 років. Окрім цього, стаття передбачає громадські роботи або навіть арешт на 15 діб. Втім, це вже все на розсуд суду. Далі переносимося до вже не такої теплої осінньої, втім все ще сонячної Одеси. Втім, з сюжету ми цього не побачимо, адже все відбувалося вночі. Під все я маю на увазі спецоперацію правоохоронців із затримання підозрюваного в серії викрадення автомобілів. Почалося з того, що оперативники отримали інформацію про активну діяльність на території міста чергової банди з викрадення елітних іномарок, на одного з учасників якої вони і вийшли. Йшли, як кажуть самі правоохоронці, по п'ятах і затримали чоловіка на гарячому під час спроби викрадення чергової машини. Ось чоловік уже в кайданках під пильним наглядом поліції, щоправда, викрадачем себе визнавати відмовляється. Каже, просто хотів відчути, як це бути за кермом дорогої машини. Ось послухайте. Что здесь делаете? Что? В машине как оказались? Случайно. Случайно? С какой целью сели? Посидеть, посмотреть, как вообще. Думал открыто. Никакой цели дальше не было. В поліції ж інші дані кажуть, якби вони не встигли вчасно, то на машину, а точніше її законного власника, чекав би невтішний фінал. Затриманому 24 роки, він місцевий і вже був раніше судимий. Окрім цього, в поліції переконані, що цей чоловік причетний до викрадення ще однієї іномарки в місті кількома тижнями раніше. Під час обшуку на базі у підозрюваних поліцейські знайшли 14 автомобільних ключів, 3 прилади для сканування кодів сигналізації та відмички. Доказів переконують більш ніж достатньо. Далі справа вже за прокурорами, які будуть представляти обвинувачення в суді. В продовження одеської кримінальної теми ще одна історія. Наркотики, знову наркотики. Влітку і восени поліцейські, як мені здається, куди частіше публікують новини саме про затримання наркозлочинців. Чергова новина з Біляївського району. В ході обшуку було викрито місцевого мешканця, який за місцем проживання зберігав наркотичні засоби, а також вирощував рослини конопель. Історія досить типова. Теплиця, кущі конопель і готова фасована марихуана. Затриманому 54 роки вирощував він коноплі у себе в теплиці. Переконує поліцейських, вирощував виключно для власного вживання. Та наявність вагів та цілої низки пакетів викликає підозри в тому, що чоловік міг продавати вирощений товар. Кримінальне провадження, втім, відкрили поки за статтею про виготовлення та зберігання наркотиків. Про розповсюдження поки не говорять. Як бачите, в житті буває всяке. Я щиро вірю, що усі причини злочинів встановлять і покарають справді винних. І при цьому хочу, аби раптом не покарали ні в чому невинних людей.